Військовий може безплатно отримати протез, куди звертатися та скільки чекати. Розбиралися, які документи треба подати військовому, аби отримати безплатний протез та для чого реєструватися в особистому кабінеті особи з інвалідністю. Військові можуть отримати від держави протези. Існує чіткий алгоритм дій, який дозволяє військовим, які втратили кінцівку, отримати протез. Фахівці у лікарні мають допомогти оформити відповідний перелік документів для цього. Про це повідомила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. Вона уточнила, що якщо військовий, який втратив кінцівку, наразі перебуває у лікарняному закладі, то він повинен дізнатися, чи є там соціальний працівник або чи укладено у цьому медзакладі меморандум з протезистами ортезистами Тоді ці фахівці допоможуть йому пройти і оформити відповідний перелік документів, які потрібні для протезування, сказала Жолнович. Особистий кабінет особи з інвалідністю як скористатися. У випадку, якщо таких фахівців немає у конкретному лікарняному закладі, то тоді особа сама може зареєструватися в особистому кабінеті особи з інвалідністю на сайті міністерства, або просто в пошуку вбити особистий кабінет особи з інвалідністю і він видасться. Там потрібно завантажити паспорт, ідентифікаційний код і висновок лікарсько-консультативної комісії про те, що людина потребує протезування, а також копію довідки про те, що людина безпосередньо брала участь в бойових діях, для того, щоб вартість протезу становила трикратний розмір, розповіла урядовець. Після цього в особистий кабінет людина отримає направлення на протезування, і вона зможе обрати будь яку компанію з переліку, в якій хоче протезуватися, зв'язатися з цією компанією та розпочати процес протезування. Скільки коштує протез, на запитання, скільки це коштуватиме і на який протез військовий може розраховувати, Жолнович зауважила людина може розраховувати на найкращий сьогодні протез, який, в принципі, у світі виготовляється. Тому що ми покриваємо досить високу вартість протезів для наших учасників бойових дій, і ветеранів і військовослужбовців. Так, за словами міністра, сума покриття може становити до 2 мільйонів гривень. Вартість кожного протезу визначається індивідуально протезистом залежно від потреби кожної конкретної людини. Але все протезування в Україні для військових і для цивільних здійснюється безплатно, наголосила Жолнович. Згідно з довідкою Міністерства право на безоплатний протез мають право усі українці не лише військові, а сайти йдеться про військовослужбовців та службовців правоохоронних органів, ветеранів, постраждалих від війни цивільних громадян, людей з інвалідністю, як отримали інвалідність не через бойові дії, дітей з інвалідністю та дітей з порушеннями опорно рухового апарату. Військові забезпечуються двома видами протезів механічним та електричним. Як подати документи. Подати документи для безоплатного отримання протезів за державною програмою можна не лише через звернення до соцпрацівника у медзакладі чи подачу документів онлайн через електронний кабінет, але і, звернувшись до найближчого ЦНАПу чи до місцевого органу соціального захисту населення. Водночас направлення на забезпечення протезом прийде в електронний кабінет особи з інвалідністю, навіть якщо документи подавалися не через цей кабінет, а, наприклад, у ЦНАПі. Направлення дає можливість обрати будь-яке протезне підприємство із 40к представлених на ринку. Звернутися до протезного підприємства можна у будь-який спосіб онлайн, телефоном у лікарні через соцпрацівника чи керівника реабілітаційного відділення передбачається, що впродовж 45 робочих днів можна буде безоплатно отримати готовий протез. У простих випадках на виготовлення протезу достатньо три тижні а максимальний термін очікування з моменту подання документів до забезпечення протезом три місяці. Також зауважується, що якщо людина постраждала внаслідок війни, то для забезпечення протезу не потрібно чекати встановлення інвалідності. В інших випадках для отримання протезу встановлення інвалідності потрібне.